назад ми проголосували закон про ринок природнього газу, і зараз ми вже бачимо позитивні зрушення. Його називають найбільш успішною реформою, проведеною за часи нашого парламенту. Тому ми дуже просимо вас проголосувати цей законопроект в другому читанні. Я хочу сказати, що цей законопроект дасть можливість демонополізувати ринки електричної енергії, дасть можливість залучити інвестиції в ринок електричної енергії. А ті деструктивні фракції, які зараз говорять про те, що ринок є, цей законопроект не потрібно підтримувати, минулого разу зіпсували голосування за цей законопроект. Я сподіваюся, у них цього разу не вийде, і Україна буде мати шанс на реформування ринку електричної енергії також.